169-му навчальному центрі сухопутних військ Збройних сил України, так званій Десні, звідки солдати-контрактники розповідали про нестерпні умови проживання, ситуація нарешті зрушила з мертвої точки. Держава таки виділила армійцям кошти на приведення до ладу одного з найбільших у сухопутних військах центрів підготовки військовослужбовців. У 2016 році значних коштів не надходило в навчальний центр порівняно з 2017 роком, а у 2017 році, це останні 2-3 місяці, пішло значне фінансування на ремонтні роботи, капітальний, поточний ремонт. На капітальний ремонт зараз підписаний розподіл, виділено близько 24 мільйонів гривень. Гроші у Десну полилися після розробки її командуванням дорожньої карти розвитку навчального центру, де відновлювальні плани розписані до 2020 року. Вже кілька місяців працюють ремонтні бригади. Почали роботу з головного – казарменного фонду. Ми ремонтуємо 10 казарм для особового складу, кухня, їдальня, навчальний корпус у військовому містечку та навчальний корпус на полігоні для снайперів. Міняють санвузли, вікна, підлогу. Ремонтні роботи на різних стадіях. В деяких казармах військові вже живуть, а десь закінчується прибирання перед новосіллям. Особовий склад бачить, що відбулися зрушення, зробили ремонти в казармах, тому і відношення особового складу до виконання своїх службових обов'язків стало на рівень вище. Втім, ремонтувати взялися не лише казарми. Реконструкція відбувається і в їдальнях. Одна з них вже повністю переобладнана сучасним приладдям. В другій також стартували роботи. Це солдатська їдальня механізована полка, так називаємо піхота. Зроблено в прошлому році капітальний ремонт даху, було проведено утеплення фасаду, вікна були зроблені капітально. В цьому році виділення коштів призначено 3,5 мільйони на продовження ремонтних робіт, а також чекаємо 7,5 мільйонів гривень на закуплення обладнання. Якщо це все буде вчасно профінансовано, то десь в 10-му місяці роботи будуть завершені. Тож вже восени ця їдальня зможе приймати близько 2,5 тисяч осіб, а ремонтники перейдуть на інші об'єкти.